студентське самоврядування зможе мати більший вплив на прийняття таких рішень, чи воно залишиться таким, як і було? Зараз воно звучить просто як цифра 15%. А що буде означати тих 15%? Яким чином вони будуть делегуватися? Скільки часу потрібно, аби студенти і керівництво університетів, самі університети звиклися до нових змін? Є ті моменти, які, можливо, і навіть не приживуться, які заявлені в новому законі. Цей закон не передбачає виборами для студентів вільних предметів та викладачів. Два студенти виберуть одну дисципліну, два студенти іншу дисципліну і так далі і тому подібне. Зразу стає проблема навантаження викладачів, зразу стає питання обліку робочого часу, стає проблема оплати за цю роботу. Сьогодні у студії програми «Про важливе» проректор з наукової роботи та міжнародного співробітництва Тернопільського національного педагогічного університету Буяк Богдан Богданович.